сидить на балконі. Готова нагороди. Я малюю щас. Нагороджується. Я десь тут, а щоб... Вугу десь, внизу, так. Ну, ну. А я зроблю аматором своїми губами. Тут один маленький намалював і більш нічого, типу, чисто грамота, бачиш, де всякі є. А тут, типу, один, глянь. І хтось буде думати, ось тут маленький, а тут, на самом деле, з іншої сторони. О, дві ті губки. Ну? Секрет. Давайте, пацани, по очереди. Приїхав, це всі вже тут мені дзвонили. Так що сорян, типу, я зараз щось придумаю. За ними зло вже їде. Здравствуйте. Привіт. Всем привет! Солист Cypress Hill. Я вот це, сука, вскопали, дебилы, блять, нам. Привет! Давай, кто... Старт, внимание! Ура! Молодец! Ломал! Эй! Давай! На фут! Йоу! Давай! Аматор, блядь, дай! Йоу! Хоть матор, давай!